зупинити роботу в дошкільних навчальних закладах, школах і вищих навчальних закладах терміном до 6 березня включно. При цьому переглянути, щоб температурний режим в цих закладах був в мінімально допустимих нормах. Заощаджувати міністр енергетики пропонував не тільки на опаленні навчальних закладів. Про це він сказав додатково під час селекторної наради з профільними заступниками голів облдержадміністрацій. Перевести всі господарственні ТЕЦ, там, де є можливість, з газу на альтернативне топливо. Є два варіанти, либо мазут, либо вугіль. До 10 утра предоставити інформацію о можливому переводі ТЕЦ на мазут. Третє. Собрать все крупные предприятия в части потребления природного газа и проработать механизмы на понижение потребления. За словами голови Миколаївської облдержадміністрації Олексія Савченка, є протокол про національний план дій, затверджений кризовим комітетом Міністерства енергетики. Згідно з цим документом, запропоновано частину навчальних закладів перевести на дистанційне навчання, скоротити поставки газу і призупинити заняття на кілька днів. Якщо школа на вугіллі, працюйте і не зупиняйтеся. Якщо є інші школи і інші об'єкти на альтернативному паленні, я звертаюся до вас і хотів би попросити, щоб ви не зупиняли процес. Голова облдержадміністрації висловив здивування з приводу того, що в міністерстві вирішили заощаджувати газ за рахунок опалення в школах, адже така економія майже не відчутна в масштабах країни. Я технічно розумію, що потреблення газу учебними учреждениями по сравнению з потреблением газу промышленности, по сравнению з потреблением газу теплоснабжающих організацій, мінімальне. Не то, що мінімальне, я не знаю, це 1%, мабуть. Вислухавши профільного заступника, Олексій Савченко звернувся до присутніх в залі освітян. Давайте так, навчальний процес продовжуємо? Так. Да. Все, бачите, нація вирішила. Найщиріше вітання, слава Україні! Відповідно до цього рішення, вже у понеділок, 5 березня, в усіх миколаївських навчальних закладах заняття мають відновити. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини.